Річка Стир – одна з основних водойм обласного центру, де за будь-якої погоди, незалежно від пори року, можна зустріти рибалок, розповідає Володимир Левинець. Чоловік теж водить тут рибу. Тільки є свободне час, зразу хожу. У мене жінка каже, що я помішаний на тій рибалці. Я тільки на ній відпочиваю душою і тілом. Я майже ніколи без риби домой не йду. Деколи. Ну і маленьку рибу я не беру там. До кілограма й вище. Тут на заліві там щука, окунь, линок. Линок цього року дуже сильно брав. І то великий. Там кілограм до трьох. Навіть. Анатолій – рибалка зі стажем. Свого обличчя на камеру чоловік не показує, але розповідає, нині на річці побільшало браконьєрів. У нас розвелося цих, що стріляють, там підводне плавання, це як воно там називається. Вибивається поголов'я велике, маточне. І через те й нема риби в Старові. Так, часом по Старо їжджу, то кажуть, що і браконьєрничають, током б'ють. Місні розказують, я знаю. Нині місцеві рибалки для збільшення популяції риби власними силами штучно зарибили річку Стир. Один із організаторів, Любомир Третяк, розповів, що напередодні створили ініціативну групу, зібрали кошти і закупили мальків. До акції долучилося майже 100 луцьких рибалок. Було зібрано трошки менше 40 тисяч гривень звичайними людьми, рибаками. Купили близько трошки менше 2 тисяч голів риби, це такі як судак, лин, карп і щука. Акція проводиться з метою привернення уваги до катастрофічного зменшення популяції риби в природних водоймах. Зараз риба невелика, це мальок там, двохрічний, в районі там, 200-300 грам. А вона виросте, буде давати потомство. Якщо нічого не робити, звичайно, нічого не буде. А так, хоч помаленьку, своїми силами, хоч щось зробимо. Рибу для поповнення її популяції в річці Стир привезли з рибного господарства в Горохівському районі. Процес відстежували представники рибоохоронного патруля. Начальник відділу Олександр Кливнюк говорить, судак, короп, лин і щука, представники даної фауни, повинні добре прижитися у водоймі. Не можна самовільно заробляти, тому що є види риб, які інвазійні і чужорідні, і вони можуть вплинути на аборигену іхтіофауну. А люди, наприклад, цього не знаючи, можуть вселити або інвазійні види риб, або риби, які мають захворювання, відповідно, і це може ще погіршити навпаки екологічну ситуацію в даній водоймі. Ми, відповідно, перевіряємо документи, щоб риба була здорова, як кажуть, і відповідала тим видам риб, які притаманні даній водоймі. Останнього разу річку Стир зарибнювали 3 роки тому за кошти місцевого фонду. Ініціатор сьогоднішнього зарибнення Любомир Третяк розповів, що подібні акції планують організовувати щорічно.